я знаю, що це саме тобі. Він має друга у моїй особі. Тихо, як у Альпах, позавчора людство зняло собі скальпа. Я та тобі залишились на всій землі. Тепер ми знаємо точно, вони померли всі. По всіх каналах лише балет я довго стежив. Чекава, може титри, хоч без слова. Я відсилав емейла на люди вухо. Щос, слова без звук, порожній час. Людство впало, як Вавілон, хмара час. І замість мого міста тепер пустеля гобі. Тобі, ви, хто образив тобі? Ми, саме ми, лише ми. Посеред чуми ми. Саме ми, лише ми. Посеред чуми. У зв'язку із всім цим є питання, чому саме ми залишились останні? Я дописок тобі, існуємо по факту. Ми пишемо літопис глобального теракту. Чума, мабуть, що так назвемо це чумою. Дехто знав про це ще до початку бою. Тепер це і дехто мовчить по всіх каналах. Мало-мало, їмо цього було мало. Хто цей чорт, чий це був план? Це питання для останніх з Могікан. Знак питання на моєму лобі. Тобі, ви, хто образив тобі? Ми. Саме ми, лише ми, посеред чуми ми. Саме ми, лише ми, посеред чуми. Я бачив 100 разів, як рятують світ. Брюс Вілліс на орбіті, він витирає під. 3 дні не голився, але всіх урятував. І ми біля екрану разом сказали вау. Але цього разу вже не буде хеппі-енду. Наступні обіз'яни складуть легенду. Постривають в пальм, почнуть наступну фазу. І мені здається, що так було щоразу. Тупо, Бог ти мій, як все це тупо. Сос, сос, рятуйте наші дупи. Або врятуйте душу друга у моїй особі. Тобі,